Наближається Різдво. Це велике торжество. Сніг летить і вітер свище. І Різдво ще стало ближчим. Я знаю, Санта, Санта, Санта погляд на мені тримає. Хто був слухняним цілий рік, подаруночки приймає. Немов ялинонька мій дім, вогниками сяє він. Бо Санта, Санта, Санта погляд на мені тримає. Привіт, Сквідварде, що робиш? Хочу я, щоб Санта знав, що я тут написав. Іди геть! Ну, добре. Санта, Санта, Санта погляд на мені тримає. Бачить все, що я роблю, всі вчинки помічає і твої не пропускає. О, а що це таке? Це пастка. Пастка на Санту. О, заманюєш його солодощами? Я зловлю Санту на приманку, він нікуди не піде, годинника не заведе. І тоді побіг Різдво, нас буде цілий рік. Печивко! О, Санта, Санта, Санта погляд на мені тримає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, хто це там поглянь, під деревом гуляє. О, свято, час добрих дим. Додам я цукерок у свій еліксир. Салатки додає мені сил. Веселого Різдва, Сенді. Веселого Різдва, Губко Боб. Санта, Санта, Санта погляд на мені тримає. Вітаю, містере Крабс, ви готові до Різдва? Звісно, це моє улюблене свято. І не дивно, це ж час отримувати. Ви хотіли сказати, час дарувати? Саме так. Що більше даруєте ви, то більше отримую я. Помийне відро. О, Санта, Санта, Санта погляд на мені тримає. Він кожен мій підступний план завжди помічає. І мене навіть потішає, що він за мною наглядає. Кожну мою пакость уважно він нотує. А потім на Різдво вугілля лиш дарує. Якби ти не був найбільш...